Це ліс на околиці Шепетівки. З пластиковими відходами та іншим непотребом тут закидана чи не кожна заглибина. Подекуди смітники площею в десятки метрів. Ця ділянка – одна з найпроблемніших. Засмічення вилазять на поверхню щовесни, кажуть у Шепетівському лісництві. Коли от саме такий час і відкриваються площі, і таке сміття якраз дуже видно для людського ока. Хочемо наголосити і донести до людей все-таки, щоб такого не допускали, адже це наша природа і наше здоров'я. Працівники груп оперативного реагування торік склали 42 протоколи щодо засмічення лісів, 11 вже цього року, повідомляють у Подільському лісовому офісі. Їх передають правоохоронцям, штраф за таке адмінпорушення – 425-850 гривень. Проте, з досвіду попередніх років, кажуть лісівники, встановити порушників практично неможливо. Припускають, це місцеві, які проживають поруч із лісом у приватному секторі. До речі, вивезення сміття їм обходиться у 34 гривні на місяць з людини. Такий тариф для населення встановило Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство. Цього тижня шепетівські лісівники взялися за прибирання. Кажуть, це звична практика. І якраз займаємося у даному випадку прибиранням території від засмічень. Треба наголосити в тому, що до кінця ця проблема є невирішеною, тому що люди недостатньо свідомі в цьому, по цьому питанню, виносять і засмічують нашу територію. Такі акції проводяться в нас постійно, ну, більше весняний період і осінній. Державна лісова охорона постійно працює у плані недопущення засмічень територій лісових. Проводяться рейди, складаються протоколи на порушників, хто засмічує ліс. Коли в лісах отакі сміттєзвалища утворюються, тому що це ж все роблять люди, ну, можливо, не розуміючи, що вони роблять, але оцей метод закопування або присипання певним шаром, він не є екологічним, тому що, знаходячись під невеличкою товщею ґрунту, нічого не відбувається хорошого із цим сміттям. Пластик може там дуже багато і багато років знаходитись, поступово деструктуруючись у вигляді мікропластика, забруднювати ґрунт і надходити до підземних вод, а відповідно потім і до поверхневих вод. Поліетилен треба збирати і передавати на відповідну переробку, оскільки саме такий шлях на сьогодні вважається найбільш екологічним у сфері поводження із матеріалами з пластику.